6 жовтня в селищі Ташлик виявили тіло потопельника. На березі річки Гнилий Ташлик були знайдені чоловічі речі, тож одразу розпочали пошуки чоловіка. Позвонили дежурний МВД, позвонив, що лежали речі і під мостом було щось напоминаюче тіло. Треба обслідувати. Ми поїхали, да, дійсно, людина. Потопельником виявився місцевий житель 1960 року народження. Ми достали внешніх ніяких повреждень, а там хто його знає, як воно. Там непонятно, чи, може й самогубство. Да, людину достали, а що, як, хто його знає. Ми вже приїхали, то була поліція. Нині обставини і причини загибелі чоловіка з'ясовують правоохоронці.